Слава Ісусу Христу! Вас вітає програма «Час реформації». Ми продовжуємо цикл «П'ять гасел протестантизму». І якщо ми пригадаємо перше, тільки Писання, то маємо визнати, що саме знання тексту Біблії ще не спасає. Бо є багато людей, які читають Писання без віри, як просту давню книгу. Але більше того, є багато релігійних людей, які не розуміють значення центральної особи Писання. І таким Ісус каже: «Дослідіть на Писання, бо ви думаєте, що маєте в них життя вічне. Вони ж свідчать про мене». Якщо ми візьмемо наступні гасла «Тільки благодаттю» та «Тільки вірою», то можемо побачити, що якщо вони відірвані, благодать і віра, від Христа, вони залишаються порожніми словами. Отже, наша сьогоднішня тема – «Солюс Христос» – «Тільки Христос». Що означає? Тільки Христос є центром Писання, і тільки у Христі грішник має прихисток від Божого гніву. Бо, як написано, нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Таким чином, гасло «Тільки Христос» є біблійним. Але нам, як грішникам, які люблять все нове, які люблять зміни, це може здатися одноманітним. Колись мій товариш спитав мене: «Чого ти весь час проповідуєш тільки про Ісуса? Уяви собі, якби ти щодня їв тільки хліб, тричі на день, чи тобі не набридло б?» Але біблійним віруючим новина про Ісуса не набридає. До речі, Мартін Лютер казав: «Хто має Христа, має достатньо». Отже, звернімося знову до Євангелія Івана. Наприкінці своєї книги апостол, описавши життя, смерть і воскресіння Ісуса Христа, засвідчує: «Багато є й іншого, що Ісус учинив. Але думаю, що коли б написати про все те, той сам світ не вмістив би написаних книг». Чому? Бо на початку Євангелія той же апостол каже про Христа, якого називає Словом. «Споконвіку було Слово, і Слово у Бога було, і Слово було Бог. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього». Отже, якщо описувати всі дії Ісуса, тоді треба говорити не тільки про земний шлях, але й про те, як Він з Отцем і Святим Духом створив світ, і як Він опікується ним і далі, і нами також. І якщо комусь здається, що хліб – це одноманітна їжа, маємо визнати, що це основа нашого раціону. Як сказано Христом, людина живе хлібом щоденним. І також в Євангелії від Івана він називає себе хлібом життя, що з неба зійшов. Але крім хліба людині, для того, щоб вижити, треба ще й пити воду. І Господь каже: більше того, кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо ця вода тече в життя вічне. Якщо ж здається одноманітним сидіти тільки на хлібові та на воді, то згадаємо, що в таїнстві Господньої вечері Христос приходить тілом і кров'ю, не тільки з хлібом, але й з вином. Якщо ми продовжуємо ці паралелі з їжею, то не забуваємо, що виноград та пшениця
визрівають тільки тому, що Бог посилає світло та тепло сонця. І Христос каже: «Я – світло для світу. Хто йде вслід за мною, матиме світло життя». А трохи далі написано: «Я – дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, як не через мене». Отже, Ісус є життя. Як правило, життя нам не набридає. Ми хочемо його продовжити і наповнити повноцінним змістом. Але кожен грішник має померти і предстати на суд Божий. Але віруючий в Ісуса не має боятися ані смерті, ані суду. Бо Христос каже: «Я – воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і умре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре». Чи ти віруєш в це? Господь звертається з цим питанням до Марти, сестри Лазаря, який помер. І Марта відповідає: «Так, Господи, вірую». І у відповідь Ісус воскрешає її брата, який вже 4 дні лежав у гробі. Друзі, прийде день суду Божого, коли Христос воскресить усіх, хто лежить у гробах. І доля кожного буде залежати від того, чи був Ісус нашим найбільшим скарбом. Нехай же вашим упованням буде тільки Христос. Амінь.